Вишукані в брання, сяючі очі та посмішки на обличчях. У залі повно гостей. Пані Олена номінована на звання кращого дизайнеру року. Більше 10-річчя віддала вона своїй справі. Без неї вже і не уявляє власного існування. Каже, участь у подібному заході – це визнання. Дуже хвилюється, навіть руки тремтять. Адже оцінюватимуть справу всього її життя. Мені це вся життя. Я люблю, я творю, мои клиенты поддерживают меня, благодарят, радуются вместе со мной. Это удовольствие. Премія – не тільки хвилююча церемонія нагородження. У програмі чимало розваг і сюрпризів. Творчі виступи, танці, конкурси та гумор. Виступають навіть наймолодші зірочки Дніпропетровщини. Сергійко з 3 років на сцені. Визнання юному таланту принесла відома пісня «Воїни світла». Це вся школа моя пела. Я подумала, может, я выучу. І от я вже звезда Ютуба і телевізора. Переможці отримують авторські статуетки, позитивні емоції та визнання. Минулорічні фаворити кажуть, ця премія – неабиякий поштовх розвиватися далі. Взяти участь може хто завгодно. Треба лише хоча б рік займатися номінованою справою. Із 150 заявок ми відібрали 75 номінантів, 20 номінацій сьогодні буде представлено. Плюс ми проводимо конкурс «Міс Артіс», определяємо лицо творчої еліти області. Це буде дівчина, яка обладає не тільки привлекательними внешніми даними, але також якимось незаурядними творчими способностями. Ольга – одна з перших переможниць. Вона стала кращою письменницею року за версією премії «Артіс». 2 роки тому їздила у робочу поїздку до Ізраїлю. Враження та спогади перетворила на книгу. І тепер за це отримала нагороду. Перемога для Ольги – повна несподіванка. Не встигла нічого почувствувати. Я думала, як предыдущий вийду, красиво постою і на цьому закінчиться. Ну, якщо чесно. Я была в шоке. Ну да, то есть меня объявили, я вышла, мне вручили. Спасибо. Ще 19 кращих з кращих отримали свої почесні нагороди, а гарний настрій забезпечили кожному. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.